На Закарпатті успішно реалізовують амбітні проєкти у сфері культури. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Анатолій Полосков. Серед втілених ініціатив – елемент всеукраїнського меморіалу «Дзвін перемоги». Його виготовили одні з найкращих українських майстрів і встановили на пагорбі Слави в Ужгороді. За словами очільника області, концепт включає конструкцію з металу у вигляді половини арки та дзвін із карбуванням «Слава Україні» героям «Слава». Дзвін став важливим символом патріотизму, нашого щирого прагнення до перемоги та поваги до тих, хто захищає спокій та мир українців, підкреслив Анатолій Полосков. Ініціативу реалізували у межах проєкту меморіальних символів, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Чотири дзвони – дзвони пам'яті, перемоги, миру та єдності – встановили в різних куточках України, зокрема і на Закарпатті.